31 травня 1223 року відбулася сумнозвісна битва на річці Калка, в якій об'єднані війська руських князів та половців зазнали катастрофічної поразки від передових загонів монголо-татарської орди Чингісхана. Російським істориком Василієм Татіщевим була народжена версія, що та битва відбулася на річці Калка, яка є правою притокою Кальміусу, річки, що тече територією Донецької області. За версією відомого історика Володимира Шовкуна, ця битва відбулася на річці Конка біля Савур-Могили, на території нинішнього Запорізького району. Оце така тобі заколота, бо вважали, що кам'янисте місце – це ближче всього до так званих кам'яних могил. На Савур-Могилі є залишки вапнякових брил та старовинних укріплень. На тій тогорі влаштував собі Мстислав Романович креп камінням і коліям. Як правильно впасти і не забитися, не зламати собі кінцівки, нас навчить спасівська вправа «Їжачок». До того ж, навколо Савур-Могили ще й досі видніється безліч горбиків поховань невідомого походження. Можливо, на дні Конки, чи на самій Савур-Могилі, чи навколо неї, згодом знайдуть реальні докази того, що битва на річці Калка була саме на цьому місці.